Водійка Оксана Слободян з Трусівським мостом їде вперше. Каже, живе в сусідньому селі Різдвяни. Швидше здалося, але як маємо, так маємо. Анатолій Лютий чекає сигналу світлофора, щоб проїхати мостом. Каже, живе у Варваринцях, що перед Струсовом. Поки переправу ремонтували, розповідає, автомобілі об'їжджали вулицею, що біля його дому. Дуже задоволений, що відкрили цей міст хоч так, бо біля мене їздило стільки такий потік машин, що це не можна було витримати. 300 коли хати, мури в хатах, в кімнатах, болото. Виїхати з подвір'я неможливо було, бо не такий потік машин. Водій Володимир з Тернополя каже, цією дорогою їздить до бабусі. Тут дуже великий рух. Тут все їде на Карпати всюди, а об'їжджати там дороги взагалі немає. Самі ями. Зараз працівники ще обгороджують пішохідні частини переправи та вкладають бруківку. Відкрити міст повністю планують до 20 листопада, каже начальник відділу якості служби автодоріг Василь Козачок. Реверсний рух здійснюється відповідно до затвердженої тимчасової схеми організації дорожнього руху. Здійснюється в реверсному режимі, оскільки на даний момент проводяться роботи з усилення укосів земляного полотна і також облаштовується тротуар з протилежної сторони. Вартість тендеру на ремонт мосту – 63,5 мільйони гривень, каже Василь Козачок. За його словами, міст почали ремонтувати в листопаді торік. Його повністю переробили з балкового в арковий та розширили. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.